представники газового господарства продовжують наполягати на складанні актів розмежування балансової належності та укладанні договорів про технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових систем. Про це в черговий раз наголосили головам смілянських ОСББ. До нас звертаються мешканці ваших будинків за укладанням договорів індивідуальних за технічним обслуговуванням. Це питання задається таке питання, чи як скласти з таким мешканцем акт балансу розмежування через мережі загальнобудинкові, газові мережі. Тобто, якщо такий акт не укладений з співвласниками загальний, то начебто не можна скласти договір і акт балансу розмежування з індивідуальним споживачем, мешканцем ваших квартир. Ну і то відповідно я закликаю всіх до цієї процедури укласти акти балансу розмежування і експлуатаційної відповідальності сторін щодо внутрішньобудинкових мереж. Тобто неукладання цього акту унеможливлює укладання в актуальному стані актів з мешканцями індивідуальними. Тобто ви повинні розуміти, що є мережа розподільна, є частина загальнобудинкової мережі і є частина індивідуальна, яка знаходиться в квартирах. І оце відрізок газопроводу, який знаходиться в загальному користуванні, він випадає із юридичної складової, скажімо так. І відповідно це є ненормально. А складання цього акту фінансово нікого не обтяжує, ні наше підприємство, ні ваше. Ця процедура є виконанням законодавчих нормативно-правових актів. Вона повинна бути і її не можна перескочити і ігнорувати. Також представник газового господарства наголосив, що газове обладнання і мережі – це об'єкти підвищеної небезпеки. Тож доступ до них і їх обслуговування мають здійснювати лише організації, що мають на це дозволи і ліцензії. Так само, як при укладанні такого акту балансу розмежування, ви можете звертатися до послуг інших підприємств спеціалізованих, які мають ліцензію на відповідний вид діяльності. В межах тих ділянок, які зазначені в цьому акті балансу розмежування, щоб в подальшому нікому не захотілося лізти і ковиряти газопроводи, які потенційно відносяться до нашого підприємства, і відповідно обмежити ці підприємства, щоб не створювали аварійні ситуації і казуси такого роду. І відповідно закликаю всіх опять-таки до нашого підприємства до укладання договорів на технічне обслуговування. До вибору організації, щоб здійснювати технічне обслуговування багатоквартирного будинку, Олександр Василькіський закликав поставитись голів ОСББ дуже відповідально. Користуючись тим, що ми кваліфіковане підприємство на протязі цих років вели цю роботу, і ітогом цієї роботи технічного обслуговування в багатоквартирних будинках був акт технічного стану. Тобто ми видавали підсумковий акт, де було відображено стан технічний всіх мереж і внутрішньобудинкових, і індивідуальних помешкань, і зауваження. Голова ОСББ або старший по дому отримував цей документ, на ньому печатки, підписи обох сторін. І в будь-який момент можна було на нього послатися. Що дасть інше підприємство по ітогу своєї роботи, крім акту виконаних робіт і рахунку, я не бачу. І, собственно говоря, доказати, що в цьому будинку щось відбулося іншим спецпідприємством, голова ОСББ не зможе ні в якому разі. Тобто той випадок, який був в Києві останній раз, він про те і каже. Якщо з'являються компанії, які надають такі ж самі послуги для наших керівників ОСББ, то я рахую, це здорова конкуренція, це нормально. Так само і держава так і подумала, вона і створила конкурентні засади, тим самим, що вилучила нас із одноосібних надавачів послуг. Саме так, але я зауважую на відповідальності керівників будинків за якість і об'єм виконаних робіт.